8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Російські бойовики завдали потужних ударів по Луганському на півночі Донеччини. Від 9-ї вечора і до кінця доби випустили майже 100 мін. З важких мінометів бойовики стріляли на півдні області. А напередодні з граду вдарили по Авдіївці. Люди не постраждали, але пошкоджено залізничну колію та лінію електропередач. Загалом за добу 22 обстріли. Минулося без втрат. На Полтавщині СБУ викрила нарколабораторію. В орендованому складі її облаштували учасники міжнародного угруповання. В області вони вирощували марихуану, потім збирали, сушили, фасували і продавали до Росії та Європи. Через кордон провозили автівками. Зілля ховали в запасному колесі. Під час обшуку у ділків знайшли 300 кущів канабісу, 400 саджанців, 5 кілограмів готової для продажу марихуани і обладнання для її вирощування і зберігання. Двох зловмисників правоохоронці вже затримали. Реабілітація рабством. У Миколаєві півтора десятка людей примусом тримали у так званому центрі для алко- і наркозалежних і змушували безкоштовно працювати. Серед бранців були навіть неповнолітні. Що дізналася поліція під час обшуків, розкажуть мої колеги. Реабілітаційний центр розташований у Корабельному районі міста. Двохповерховий будинок у приватному секторі. Високий паркан. Саме тут нібито лікували тих, хто страждав від наркотичної та алкогольної залежності. Деяких приводили рідні. Платили по 3000 гривень на місяць. Але як тут лікують, уявлення не мали. Виявилось молитвою. Утрення молитва, прийом піші, смотрим проповідь по телевізору. Это вам кто-то такое, ну, говорит делать или вы сами? Ну, в большинстве случаев сами. Крім проповідей з телеекрану, обов'язковим було і відвідування протестантської церкви двічі на тиждень. На службу пацієнтів доставляли машиною. Самі вони виходити на вулицю не мали права. Забороненим був також інтернет, телебачення і будь-який зв'язок зі світом. А ось трудотерапія віталася. Пацієнтів возили на одне з місцевих підприємств, де вони працювали вантажниками. Було встановлено двох громадян чоловічої статі, які вказали, що знаходяться в вказаному домоволодінні без їхньої волі, вчиняють різного роду роботи без їхнього дозволу. До цього псевдоцентру ледь не потрапила і 18-річна дівчина-інвалід. Наприкінці жовтня невідомі увірвалися у її квартиру, витягли дівчину на вулицю і силоміць заштовхали до автівки. Нападників затримали. У поліції вони представилися психологами і активістами антинаркотичної асоціації. І розповіли, забрати доньку в центр попросила матір. Мовляв, та вживає наркотики. Однак це виявилося неправдою. В якому-то реабілітаційному центрі йшла річ взагалі? Ні. Ні. Я это узнала уже аж в самом-самом конце, когда я уже вышла, меня спасли полиция. Як з'ясувалося, мати постраждалою була за кордоном і до жодних психологів не зверталася. Найімовірніше, шахраїв зацікавила квартира, у права на спадщину якої вступила дівчина. Господарів центру вже затримали. Жодних офіційних документів, що підтверджують дозвіл на роботу, у них не виявилося. Псевдопсихологам загрожує до 5 років тюрми. Ольга Теребинська, Сергій Ігнатенко, Ігор Попов. Новини, телеканал «Інтер». Підлітковий рекет на Запоріжжі. Старшокласниця однієї з мелітопольських шкіл намагалася обкласти даниною молодшу ученицю, при цьому погрожуючи вбивством. Педагоги від проблеми відхрещуються, а батьки шукають захисту поліції. І з подробицями наші кореспонденти. Сьогодні мама шестикласниці Діани доньку до школи не пустила. Каже, дівчина боїться туди ходити через шантаж та погрози колишньої подруги. Восьмикласниця влада вимагає в неї гроші. Телефонує чи не щовечора. Мені говорили, що за вікном стоїть маніяк, він хоче тебе вбити, всю твою сім'ю вбити. Говорили, що гроші ти нам повинна, кожен день по 10 гривень в школу приносити. Угрожали мені. На доказ слів доньки Анжела Гладкова демонструє аудіозапис розмов підлітків. Каже, залякує Діану дві дівчини та хлопець. Що ви від мене хочете? Кожен день на протяжении неділі приносиш школу по 10 гривень і віддаєш владі. Не говориш, зачем. А якщо я не принесу? Ні, денег нет тебе. Мати каже, зі скаргами на дії неповнолітніх уже зверталася до школи. Та це мало допомогло. На наступний день нам позвонила мама. Представилась Ірина, сказала, я мама Глеба, он один из учасників вимагательства. Вона попросила извинения, сказала, що вона виновата, що вони не усмотрели, що не приймуть меры.
Проте, каже, дівчата продовжують вимагати гроші з її дитини. У школі, куди ми звернулися за коментарями, від конфлікту відсторонились. Ми не будемо переносити конфлікт вулиці. Це наші діти, ну вони живуть на вулиці, і у них неприємності дуже багато років на вулиці відбуваються, розумієте? На боці старшокласниці і класний керівник. Поведення там хороше, навіть можна сказати примірне. От я їх веду 5-й, 6-й, 7-й і 8-й клас. Вона хорошистка. Поспілкуватися з батьками старшокласниці вдалося лише телефоном. Мати обвинуваченої у рекеті дівчини називає усе вигадками і наклепом та обіцяє звернутися до адвоката. Ні, це було одноразово. Діти отримали виговор від участкового. З ними проведена була бесіда. Но то, что написано было систематически, создала банду и постоянно угрожает ее семье, вот за это она ответит. Тим часом родина дівчини, яку намагались обкласти даниною, уже подала заяву в поліцію. Там обіцяли розібратись. Якщо справу замнуть, каже жінка, піде далі – до прокуратури. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Ізраїльська армія завдала удару по сектору Гази. Збройні сили атакували позицію групування «Хамас» у відповідь на ракетні пуски з палестинської території. Уже вдруге від суботи. Внаслідок попереднього авіаудару двоє палестинців загинули, 14 поранені. Сутички з ізраїльською армією на території Палестини тривають майже тиждень. Відтоді поранені вже понад 1000 палестинців. Масові заворушення спричинила заява Дональда Трампа про визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Транспортний колапс у Північній Європі. Рясні снігопади паралізували авто і авіарух. В аеропорту Схіпхол в Амстердамі скасували 400 рейсів. На Брюссельському литовищі 200. З перебоями працює і лондонський Гітроу. У нідерландському Ейндховені аеропорт взагалі закрили. Неподалік бельгійської столиці снігові кучугури та ожеледиця спричинили тисняву більше, ніж у 1000 кілометрів завдовжки. А у Франції оголосили помаранчевий передостанній рівень загрози. Там 120 тисяч будинків залишилися без світла. Утім, півдня Франції негода ще не дісталася, тож у невеличкому селі Люсерам жителі оригінально прикрасили свої помешкання і запрошують туристів. Різдвяні вертепи там на подвір'ях будинків, у підвалах і навіть на балконах. Місцеві щороку вигадують нові матеріали для шопок і ходять у гори по мох, щоб відтворити природну атмосферу. Жовте листя на деревах і посохла трава. Це околиці Люсерама, невеличкого села на південному сході Франції. За 30 хвилин їзди від Ніци. Воно нічим не примітне зимової пори. Колись тутешні мешканці раділи хіба що поодиноким туристам. Тепер зустрічають цілі тури охочих подивитися на різдвяні вертепи. Ми хотіли, щоб наше село відродилося, і для цього нам треба було щось вигадати, аби привернути увагу туристів. Але ми навіть не сподівалися, що це настільки захопить людей. Зо 20 років тому люди почали прикрашати свої подвір'я до Різдва. Кожен намагався бути ліпшим за сусіда. І врешті-решт село стало схожим на музей вертепів. Спорудження вертепу зазвичай займає один день. Спеціально для цього ми приносимо мох із гір. Ставимо уже 20-й рік поспіль. В Люсерамі не знайти місця, де б не були облаштовані невеличкі ясла з фігурками Діви Марії, Спасителя та Янголів. Місцеві мешканці настільки захопилися, що ладні запрошувати туристів додому, аби показати свої витвори у льохах і на садових ділянках. Усі намагаються відтворити різдвяне дійство прямо на подвір'ї свого будинку, біля вікна, на балконі і навіть під землею. Тут немає жодного місця, де б не було вертепу. Туристи від таких шедеврів у захваті. Кажуть, від такої краси очей не відвести. Усе фільмують і фотографують на пам'ять. Різдвяні вертепи чудові. Усі ці природні матеріали, як от соснові східці, створюють дивовижну атмосферу. Цьогоріч мініатюрні віфлеєми зі сценками пришестя Спасителя і пастушками плавають навіть у місцевих фонтанах на спеціальних підставках. Усього на весь Люсерам існує близько 450 різних вертепів. Усі охочі можуть помилуватися ними до 8 січня. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Наразі все. Більше новин о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.